Вітаю глядачів телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Громадський контроль». Гість нашої програми сьогодні – депутат Мукачівської міської ради Олександр Лізанець. І будемо з ним сьогодні більше говорити про діяльність ОСББ у місті. Вітаю вас. Добрий день. Дякую, що прийняли наше запрошення. Пане Олександр, дійсно, поняття ОСББ в Новоукраїні не є новим, але сьогодні все ж таки будемо зосереджувати свою увагу на Мукачеві. Розкажіть, будь ласка, як давно почався процес утворення, скільки наразі ОСББ діє в місті? Процес утворення ОСББ почався давно. Одні з перших ОСББ – це вже більше 10 років створені, але це були поодинокі випадки. Основна маса ОСББ створилася у період із 16-го року по теперішній час. Пік в нашому місті припав на 18-й, 19-й, навіть 20-ті роки і створюється дотепер. Кількість ОСББ, ну, недавно було 108, ну, вже на підході ще 10 ОСББ вже реєструються. Так що вони постійно створюються. Але хочу додати, що це є 1/4 багатоквартирного житлового фонду нашого міста. Це вже такий необоротний процес, який вже двинувся, ну, який буде працювати далі вже. Я думаю, що вже не остановиться. Але треба розуміти, що всі будинки ОСББ ніколи не стануть. Вони, часть буде ОСББ, часть не буде. От люди, коли починають задумуватися над створенням ОСББ, до прикладу, свого будинку, а наскільки це все для них тяжко, ясно, що це все є новим, наскільки складно, паперова тягнина і так далі. Чи от їм все роз'яснюють, допомагають, чи є у вас, в принципі, можливо, створили одне ОСББ, зразу там сконтактували з тими, хто хоче створити, обмін досвідом, допомога і так далі? Ну, вже у нас таки виробився процес, значить, у нас створені ОСББ допомагають друг другу. Вони допомагають настільки друг другу, щоб вже ті, хто створюється, щоб вже не ставали на щоб в них не ставали на шляху перепони, які виникали в перших, діляться досвідом. Що один пройшов, то вже другому розказують, щоб було легше. Сам процес створення займає десь порядка 2 місяців. Це так, якщо створювати в неробочий час, вечірком, після роботи. Але ну, вже набагато краще. Перший ОСББ дуже то все проходили, як кажуть, на своїй шкурі пробували. А тепер вже друг з другом діляться. Я вже знаю декілька груп: Черемушки, Підгоряно, Росвигово, які між собою спілкуються, які допомагають друг другу, розказують всі новшества, всі ситуації. Але сам закон про створення ОСББ, він не є тяжкий, не є обширний. Його легко прочитати, легко зрозуміти. Є в нас відділ по роботі з ОСББ в міській раді. Ну, я можу допомогти, розказати, об'яснити, якщо хтось звертається. Ну, нема тяжко, нема. Не тяжкий процес уже. Кропіткий, але не тяжкий. От ви сама одна з тих людей, хто допомагає цим сам займатися. Розкажіть, будь ласка, про переваги створення. Переваги створення ОСББ, ну, дивіться, є в нас декілька типів людей. Є люди, які хочуть покращити свій будинок, є люди, які хочуть, але не мають підтримки, є люди, які не хочуть. Їм все рівно, які тарифи, яка робота, вони краще заплатять, але не будуть влізати в роботу з будинком, не будуть, як кажуть, старатися робити щось для себе краще. Значить, ОСББ створюють, як правило, той тип людей, які хочуть зробити, хочуть покращити і бачать підтримку в себе в будинку. Як правило, ОСББ, ну, допустимо, для прикладу, в Черемушках практично всі ОСББ працюють без, голови ОСББ працюють без заробітної плати. Чому? Тому що в них є велика підтримка в будинку. Вони так організували свою роботу, що є велика підтримка. Закон про створення ОСББ передбачає ініціативну групу до голову і ініціативну групу не менше 3 чоловік. Але щоб то було все хорошо, стараємося робити з кожного під'їзда брати от такого ініціативного чоловіка. Це є і контроль за головою, і це є допомога голові. Тому що кожен під'їзд, кожен чоловік знає, що, які проблеми, як їх вирішити, радяться разом, разом то все виконують, і то набагато проще йде. Так що перевага створення ОСББ в тому, що люди самі використовують свої кошти на туди, куди вони хочуть. Нема такого, що треба вікно, а поклали двері, або треба там провести уборку в дворі, а починили дах, або наоборот, починити дах треба, а гроші пішли на сусідній будинок. Вони самі використовують на свій будинок так, як хочуть. Основна перевага – це то, що люди самі обирають собі голову, самі вирішують, створюватися їм чи ні, самі рішають собі тариф, який їм покласти за квадратний метр, і самі вирішують, куди дівати ті гроші. Чи їх накопичувати на більшу роботу, чи використовувати на дрібніші, вони самі це все вирішують. Угу.
З чого варто починати? До прикладу, є там ініціативна така людина в будинку, що вона має зробити? Там ясно, що провести якісь, можливо, там збори, попитати далі, які кроки мають бути? Ну, закон простий, там чітко написано, що для початку має зібратися 3 чоловіка ініціативна група, які проводять опитування, є такий реєстр власників квартир, кожен підписується, хто є власником квартир, бачить, якщо зібрали тут реєстр власників квартир, щоб могли зробити збори. Збори передбачають більше половини мешканців, щоб прийшли на збори. Значить, зробили реєстр власників, і якщо бачать, що люди хочуть, все-таки більшинство хоче ОСББ, тоді починають, продовжують далі робити протокол зборів, складати, проводити збори. На зборах в протоколі зразу бачать кількість підписів, бачать, чи є більшість за створення ОСББ, чи немає. Якщо вона є, тоді вже продовжують далі приймати статут, вибирати голову, встановлювати тарифи, але це вже, ну, як кажуть, наступні кроки. От чимало залежить від людей, а думаю, що також влада на місцях сама відіграє не останню роль у житті та функціонуванні ОСББ. Наскільки це так? Ну, всі ми знаємо, що будинки, наш житловий фонд далеко не в кращому стані. Він, скажімо так, з самого кінця. Але влада відіграє в цьому дуже велику роль. Якщо люди дуже навіть ініціативні, навіть коли то є цілий колектив, вони бояться брати на себе відповідальність за весь будинок. Ми знаємо, що в нас є будинки 170 квартир, 150, багато будинків 100-квартирних. Брати за себе відповідальність за 100 квартир – це дуже, дуже велика відповідальність. І люди бояться. І коли бачать підтримку влади, бачать ту фінансову підтримку, цю юридичну підтримку, от тоді люди і готові йти на зустріч, готові створюватися. Вони розуміють, що це в першу чергу їхні особисті блага. Ну, влада грає таким, скажімо, такою рушійною силою, таким огоньком, який запалює велике багаття і двигає цих людей. Розумієте? Без підтримки влади, ну, одиниці створюються, але слабо, слабо. От, наскільки знаю, на останній сесії міської ради, яка нещодавно проходила в Мукачеві, було також піднято питання щодо ОСББ. Чому не всі депутати підтримують цей напрямок? Чому не всі підтримують напрямок? Ну, кожен депутат працює у певній комісії. Комісія розглядає питання детально. На сесії вже детально так не розглядаються питання. Можливо, тому що не вистачає коштів міської ради, можливо, тому що не всі розуміють детально саму програму, як воно працює. А скоріше за все, можливо, за те, що голови ОСББ не знають, куди звертатися, не знають своїх депутатів, не знають, куди звертатися, не знають, як їм діяти. Послідовний план дій для того, щоб якось донести владі свої пропозиції, свої проблеми, не знають, як це зробити. Хоча, чесно сказати, в нас є рада голів ОСББ, які спілкуються з своїми, вже, як кажуть, по таких районах, округах, головами ОСББ, більш мілкі такі роблять збори. І вони, в принципі, мали би доносити до влади проблеми свої, мали би то все, як кажуть, ініціаторами бити цих всіх подій, цих програм, цих виділень коштів, вчаствувати в прийнятті бюджету, в роботах комісій. Ну, регламент міської ради передбачає, що мешканці, чиї питання вирішуються, мають право бути на комісіях, мають право участвувати в різних дискусіях, обговореннях і, ну, висловлювати свою думку. А депутат – це є тот провідник між виборцями і владою, які мають більш контактувати, більш то все формулювати в юридичне русло і правильно доносити. На вашу думку, от наскільки влада вона є відкритою до людей, наскільки вони людей чують і щось роблять відповідно, не тільки слухають, а що стосується дій? Ну, скажімо так, влада має чути своїх мешканців, своїх виборців однозначно, але дуже багато залежить і від самих мешканців. Я вам скажу так, що скільки я не був учасником багатьох зборів по створенню ОСББ, мене удивив один чоловік, який був в невеличкому будинку. Коли прийшов на збори, він приніс із собою закон про створення ОСББ, і він перечитав його, мабуть, 10 разів, тому що він знав його на пам'ять. В інших випадках дуже багато є зборів, люди збираються, щось обговорюють, критикують всіх подряд, починаючи від управляючих компаній, закінчуючи владою.
але більше того не роблять ніякого кроку. І тут, мені здається, склалася така ситуація, що і влада не дуже йде на зустріч головам ОСББ, але і голови ОСББ не дуже рвуться якось донести свої питання, донести свої проблеми до влади. Угу. Щодо управляючих компаній, до прикладу, управляюча компанія там закінчується і, так би мовити, повноваження, створюється ОСББ. І зрозуміло, що більшість будинків, я думаю, і Мукачеві, і в більших містах не в найкращому стані. От чи якось це контролюється взагалі, чи є там якісь зобов'язання, що там привести до ладу, до прикладу, каналізації, інші якісь комунікації і так далі. Чи не просто от звісити все на плечі людей, як то кажуть? Нема ніяких зобов'язань. Значить, раніше закон передбачав, що будинок в ОСББ мав передавати 100% ремонтом. Зараз цього нема. Давно вже той закон поміняли. Значить, нема ніяких зобов'язань. ОСББ, коли створюється, ніхто не зобов'язаний їм щось зробити. Але треба чітко розуміти, що будинки на балансі міської ради. Міська рада має право проводити капремонти у будинках. Будинки, до речі, треба сказати, дуже-дуже у плачевному стані. Ну, як правило, це вода, каналізація, світло і дахи дуже у плачевному стані. Настільки плачевному, що ну, хто побував у підвалах будинків, то розуміє, що труб, як таких, що каналізаційних, що водяних, їх практично не існує. Є ржавчина, яка містами розсипається і все. Так же само з дахами. Дахи дуже у плачевному стані. Але міська влада має право проводити капремонти. Ну, наскільки я знаю, у нас у міській раді, я вже депутат другу каденцію, міська влада проводила багато ремонтів дахів, але це ще не все. На даний момент більше 70 дахів є в плачевному стані, які люди зверталися, мешканці писали. І я особисто, як депутат, неодноразові звернення на ремонт даху писав. При створенні ОСББ раніше ми виділяли досить непогані кошти, за які ОСББ могло собі провести там і поточний ремонт, і каналізації, і даху, і все. Зараз цих коштів немає, це дуже погано, тому от так і притормозилося створення ОСББ. Цих коштів немає, ці кошти не виділяються, виділяються лише на каналізацію, і то при таких умовах, що поки що ще вже 2 місяці програма діє, ще ніхто нічого не взяв. Але, ну, без... Рано чи пізно все одно міська влада дійде до того, що рано чи пізно вона все одно змушена буде проводити ремонт даху, тому що то буде протікати, то буде вибивати електроенергія, будуть прориви каналізації. Дуже багато втрат водоканала це йде саме із-за того, що от у таких багатоквартирних будинках прориває воду і тече в підвал. Управляючі компанії ЖЕКи на це все не реагують, і от вона натікає в підвал, а потім удивляємося, чому є втрати такі великі водоканалі. Але повинен сказати, що це не тільки в ОСББ, це і в кооперативних будинках, це і на різних підприємствах, і на вулицях. Хоча ми могли покращити. От даною програмою, якби ми, допустимо, виділяли якісь кошти для ОСББ, ми могли покращити цей стан. Як приклад показує, за останні роки всі, хто брав допомогу від міської ради разову, першим чином робили каналізацію воду. Першим чином. От практично 95% ОСББ, які взяли кошти, вони зробили каналізацію воду. Це зразу допомога водоканалу, тому що нема проривів, і зразу нормальний стан будинку. Під фундамент вода не тече, будинок не стає аварійним, зразу він відносно більш-менш стає нормальним. І дуже великий плюс у тому, що коли міська рада надавала якісь разові кошти, будинок почав робити якийсь ремонт, люди бачать цю роботу, вони зразу починають самі, як кажуть, платити по своєму тарифу, збирати кошти і робити, міняти вікна, робити дах, проводити дуже багато ремонтів. За короткий період, от в попередніх передачах ви показували, за короткий період проводяться настільки багато ремонтів у таких ОСББ, що будинок із аварійного перетворюється в нормальний будинок. Це, звісно, не є, як кажуть, кінцем, багато ще ремонтів треба буде робити, але це є дуже хорошим поштовхом, який робить ОСББ успішнішими. Угу. От допомога міської ради, вона робить ОСББ успішнішим, дає їм тут такий поштовх. От ви кажете, що гроші нібито є, але ними не користуються. Чому так? От роз'ясніть трохи цю ситуацію. Чому так? Ну, на теперішній час прийнята програма, по якій набагато більше треба ОСББ має затратити своїх коштів на виготовлення документації, на виготовлення експертиз проведення тендеру.
Хоча, якщо подивитися з другої сторони, ОСББ може ці кошти сразу напряму потратити на ремонт каналізації і не мати тих всіх проблем. Не кожне ОСББ має на рахунку, допустимо, 100 тисяч, щоб провести експертизи каналізації, експертизи, проекти зробити, провести тендери, а потім отримати від міської ради кошти. Мало того, не є ніяких гарантійних зобов'язань, що міська рада все-таки надасть кошти. ОСББ може витратити свої гроші, а взамін не отримати. З другої сторони, ну чи є смисл от так, як кажуть, розбазарювати, не побоюся того слова, бюджетні кошти, якщо раніше, ну, саме таке проблемне ОСББ, старенькі хрущовки, получали десь одноразової допомоги до 200 тисяч. Розрахунок ішов від квадратури і років побудови будинку. Цих 200 тисяч їм хватало на заміну каналізації, води, світла в підвалах, чистки підвалів, навіть ще там на ремонт даху, може ще на якісь роботи. Вони настільки скрупульозно використовували кошти, що копійка вліво, копійка вправо, то вже було для них страшне преступлення. Багато таких було дрібних ОСББ, які получали тих 50-60 тисяч, і їм того хватало. Ну, зараз, допустимо, програма так передбачає, що ви поклали, там, грубо говоря, 100 тисяч в документацію, а отримали 500. Тепер питання, з 500 тисяч, які ви получаєте, ви могли як мінімум 3 ОСББ профінансувати, розумієте? То, ну, просто пуста трата часу. Плюс раніше новостворені ОСББ сразу отримували допомогу. Тепер ОСББ, щоб отримати допомогу, їм треба назбирати крупну суму грошей. Значить, відповідно, вони новостворені не отримають. Якщо вони створилися і не мають підтримки в заміні каналізації води, то вони не хочуть створюватися, тому що сьогодні створили, завтра вже треба міняти каналізацію. Типу, якщо не поміняли, все, проблеми, як їм бути, типу, розумієте? І це все таки замкнутий круг, який фактично создається, ну, скажімо, бездіяльністю голів ОСББ, бездіяльністю влади. І він затягує наш житловий фонд обратно в ту глибоку яму, з якої ми вже почали виходити. Ми бачимо багато прикладів, що там, де створено ОСББ, там покошено, сміття нема, дворник підмітає, там щось красять, білять, ну, все время щось роблять. Навіть ті ОСББ, які собі встановили невеличкий тариф, вони все одно, допустимо, організовуються на різні суботники, працюють і так далі. А там, де нема ОСББ, там трава по коліно, і, відповідно, дах протікає, каналізація тече, ну, ефекту немає. Щодо тарифів, ми з вами поза кадром трохи спілкувалися. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це. Багато спілкуюся з людьми і багато чую таких фраз, що ОСББ – це утопія, чому я повинен платити тариф і, крім того, ще працювати на суботнику. Питаюся таким людям розтолкувати, хтось хоче чути, хтось не хоче чути. Значить, ситуація така. Кожне ОСББ само собі приймає тариф. Як правило, у нас в місті, не знаю, як в інших містах, як правило, у нас в місті люди стараються оставити той тариф, який був в управляючій компанії. Трошки більший, трошки менший, заокруглюють, але приблизно на тому рівні. Ну, візьмемо для прикладу. Старенька хрущовка мала тариф, грубо говоря, 4 гривні, так вони собі оставляють. Хоча є вже такі, що і 4,50 і 5 собі ставлять, розуміють, чим більше коштів у нас акумулювали, тим більше зможуть робіт зробити. Значить, тариф 4 гривня – це є тариф, образно говоря, ОСББ, яка неприбуткова організація, вони не платять ні копійки, ніяких податків нікуди. Тариф 4 гривня в управляючій компанії – це є, як мінімум, ПДВ 20%, це вже 80 копійок пішло, почти гривня. Це є прибутковість, тому що, ну, люба комерційна структура хоче щось заробити, ніхто задер робити не буде. Це є прибутковість, мінімум 10% рентабельність до даної структури. Це є оплата праці працівників, типу податки на оплату праці і так далі. У ОСББ залишається всі 4 гривні, залишаються головам, ну, всі 4 гривні залишаються ОСББ. А в управляючій компанії це не більше 2 гривень. Це не більше. І тепер люди мають зрозуміти, що 4 гривні, от на 4 гривні зробили каналізацію і на 2 гривні з метра квадратного зробили каналізацію. Це як мінімум наполовину дешевше. Ну, тому ОСББ все-таки вигідніше. Як показує практика, ми бачимо багато ОСББ, які постворювалися півроку, рік. Вони вже наакумулювали багато коштів. От, для прикладу, 100-квартирний будинок приблизно там собирає
старенька хрущовка собирає 1018. Навіть якщо одразу в перший період всі не платять, то на протязі півроку-рік 98-97% проплати. Але проплата залежить і від самих людей, і від голів ОСББ. Вона залежить не просто від тарифа, що зробили, зробили ОСББ, одразу всі починають платити. Якщо совісні голова, якщо ініціативна група допомагає, тоді є та проплата. Але в хороших ОСББ, ну, я де не знаю, ОСББ хороший, вони всюди 97-98% проплати. Одиниці хто не платить? Одиниці. Угу. ОСББ все-таки вигідніше, матеріально вигідніше, ніж це. От за управляючі компанії також мене цікавить питання. Багато хто каже, що от управляючі компанії нічого не роблять там для комфорту, так би мовити, мешканців, не прибирають, не змінюють там елементарно на сходинкових клітинах лампочки і так далі. Управляючі компанії натомість кажуть, що люди не платять гроші і боргують. Якесь таке замкнуте коло. Як думаєте, чому от так от виходить? Ну, дивіться, ви розумієте, що якщо от ми вже з вами порахували тариф 4,2 гривня, виходить, це при однаковій сплаті. Якщо у нас, допустимо, брати, щоб управляюча компанія змогла зробити на тариф 4 гривні робот виконати, значить їм треба піднімати свій тариф. Це перше. Друге, управляюча компанія не можна сказати, що нічого не робить. Все-таки прибирають прибудинкову територію, щось роблять. Є аварійна служба в них, от, що дуже стримує створення ОСББ, тому що всі знають прекрасно, що як не роби, але аварійна служба в управляючій компанії працює, ну, скажімо, на 99% працює. Люди мають розуміти, що управляюча компанія, щоб працювала, якщо б була добросовісна, їх мають запустити декілька. Має бути здорова конкуренція. Це перше. Друге, у нас цієї здорової конкуренції вже десятиліттями нема. Друге, люди мають платити. Для того, щоб цей був поштовх тепер платити, це вже дуже тяжко здвинути, тому що люди платили, управляюча компанія, так як була монополістом, нікого більше не було, вона не робила, не виконувала добросовісно обов'язки свої, і тепер виходить, що вже й люди ся розочарували. І третє, саме основне, треба правильно розуміти, в цьому всьому процесі, що в ОСББ, що в управляючій компанії, важливу роль відіграє міська влада. Чому? Тому що управляюча компанія – це компанія, яка проводить поточний ремонт будинків. Це не є компанія, яка проводить капітальний ремонт. Не ремонтує капітально дахи, каналізацію, водопровід. Якщо в будинку роками не проводився капітальний ремонт, то про який поточний ремонт може бути мова, розумієте? І відповідно, виходить, це такий замкнутий круг. Типу, у міській раді от тепер уже здвинулося, вже за ініціатив голів ОСББ здвинулося питання про визначення прибудинкової території чітких меж. Дотепер їх не було. Відповідно, як можеш убирати прибудинкову територію, якщо чітких меж нема? Хоче ми обираємо, хоче міняємо, розумієте? Ну, і так далі. І багато таких питань, які взаємопов'язані. Багато питань, які мають вирішуватися ОСББ, управляюча компанія і міська влада разом. Це є проживання в колективі, в громаді, і ми маємо це вирішувати разом. Але раніше воно не вирішувалося. Міська влада не проводила ремонти, управляюча компанія собі була монополістом, ОСББ було мало, і то все так було, як лебідь, рак і щука. Зараз, коли вже ОСББ – це вже така досить велика сила, досить велика кількість людей, вже більш йде до того, що, скоріше всього, вже в ближайші роки от воно буде якось разом і вирішуватися. Але має бути воля міської ради. Воля міської ради. Міська рада – це як голова, рушійна сила між цими двома структурами. І наостанок ще кілька слів, якщо можна, по програмам підтримки. Вони давно вже створені. Чого зараз бракує, чи все з ними в порядку і так далі? Дивіться, програми підтримки ОСББ, саме слово «програма», що це таке? Це документ, в якому прописано, скільки коштів і як буде видаватися ОСББ. Чи вони будуть видаватися кредитуванням, чи вони одноразовою фінансовою допомогою, безповоротною. Це все прописано в програмі. Як воно прописується, це залежить від депутатів і від голів ОСББ. Якщо депутати і голови ОСББ хочуть прописати якусь легку програму, вони то прописують. Якщо хочуть тяжку, то прописують тяжку. На даний момент програма дуже непрозора, дуже складна. Многі читають слово «програма», «допомога», радуються, що є допомога. Коли вникають, як то все отримати, то настільки важко, що вони просто махають рукою і перестають то отримати.
Сама основна проблема в тому, що тут даже не в складності, а сама основна проблема в тому, щоб в даній програмі поучаствувати, треба ОСББ має мати багато своїх коштів, які вкладає без ніяких гарантійних зобов'язань з боку міської ради. Тому дану програму ніхто не хоче користуватися. Програма попередні роки була досить легка. Ми маємо розуміти, що голови ОСББ – це прості люди, це в великій кількості це є бабусі, дідусі, пенсіонери, які, допустимо, ну, не є юристами, не являються кваліфікованими спеціалістами. Вони, їм треба прозоре, щоб легко було взяти, щоб то не було сложно. І саме важливе, що в кожному районі, де створюється ОСББ, є свої депутати. Депутати беруть важливу участь, приймають ці програми, розуміють, просусолюють їх, вивчають. То є обов'язок депутата, коли голосує, щоб він вивчив даний документ. Вони мають допомагати своїм виборцям, тим же головам ОСББ, розказувати, доносити. А у нас настільки складна програма, що, я так розумію, і не всі депутати питаються порозуміти її. Відповідно, що вже говорити про голів ОСББ. Зато такий результат, зато рік назад, коли програма була проще, в 2020 році, в квітні місяці прийняли до неї порядок реалізації, в травні вже 10 ОСББ отримало фінансову допомогу. Зараз, два місяці назад, прийняли програму, фінансової допомоги ще ніхто не отримав. От ваші сподівання в майбутньому, як воно зміниться? На краще чи все ж таки залишиться на цьому місці? Я думаю, що ОСББ – це вже такий безповоротний процес, який поглинуло Україну. ОСББ вже створюється в маленьких городах, в Ужгороді, щоб ви розуміли, 400 з лишнім будинків вже ОСББ. І це вже не вернеться обратно, це вже буде лиш на краще. Але обратно вже. У нас в Мукачеві попередні роки була дуже прекрасна програма, дуже прекрасно ОСББ створювалися, покращили житловий фонд. Такого не було, для прикладу, в Сваляві, в других містах. І я надіюся, що все-таки люди схаменуться і будуть участвувати в житті міста, будуть приводити своє місто до кращого. Я хочу вам привести, для прикладу, допустимо, цей же район Підгоряно, де Ігор Капітан, як кажуть, директорує в ОСББ. Ви бачите, як покращився район Підгоряно. Тот же Черемушки. Це небо і земля з тим, що було. Райони набагато покращилися, чистіші стали. Все набагато краще. Так що я надіюся, що люди все-таки будуть участвувати, будуть ініціативні. Міська влада теж. Депутати будуть участвувати і будуться виділяти кошти, і ОСББ буде процвітати. Дякую вам. Процвітання ОСББ – це добробут нашого міста. Все ж таки, будемо оптимістично дивитися на майбутнє. Да. Дякую вам, що сьогодні завітали. Нашим глядачам нагадаю, в нас в гостях був Олександр Лізанець, депутат Мукачівської міської ради. Говорили ми з ним сьогодні про функціонування ОСББ в нашому місті. Нашу розмову шукайте в соціальних мережах. Ми з вами побачимось. Бувайте!